Радіо UA Чикаго. Актуальні новини Чикаго та США від Вадима Оксенчука та Наталі Маглакелідзе. Поїхали. Джо Байден ризикує не потрапити до виборчих бюлетенів в Алабамі. Уес Уален, держсекретар Алабами, повідомив Національному комітету Демократичної партії про те, що закони штату вимагають, щоб партія надала сертифікат про висування кандидатури на пост президента та віце-президента щонайменше за 82 дні до виборів, тобто 15 серпня. Нагадаємо, що вибори у Сполучених Штатах відбудуться вже 5 листопада. Офіс держпресекретаря Алабами відповів, що не існує жодних попередніх сертифікатів і ще раз нагадав, що всі кандидати повинні дотримуватися законів штату, щоб потрапити до бюлетнів. А тим часом губернатор Флориди Рон ДеСантіс підписав законопроєкт, який посилить покарання за крадіжки у роздрібній торгівлі та підбурювання до крадіжок у соцмережах. Найжорстокіший термін, який загрожує крадіям, становить 30 років. Щоб його заробити, злочинцеві необхідно вчинити пограбування із застосуванням вогнепальної зброї. Звичайна крадіжка майна на суму до 40 доларів вважатиметься правопорушенням першого ступеня, а понад 40 доларів – тяжким злочином третього ступеня. Їм же рахуватиметься і повторна крадіжка на суму менше 40 доларів, тож у такому разі крадіям загрожуватиме щонайменше 5-річний тюремний термін. От Верховний суд Аризони ухвалив рішення заборонити у штаті аборти за винятком випадків загрози життю. Суд вирішив, що у зв'язку зі зміною позиції Верховного суду Сполучених Штатів стосовно гарантованості права на аборт положенням Конституції, у штаті таке право буде регулюватися власним законом. Цей власний закон 1864 року забороняє загалом переривання вагітності, крім випадків загрози життю породіллю. Вагітність, спричинену зґвалтуванням, переривати також не дозволяється. Генеральна прокуратура Аризони Кріс Мейс назвала рішення безсовісним і зневагою до свободи. Вона також пообіцяла, що прокуратура наглядатиме за тим, аби виконавці безпечних і добровільних процедур переривання вагітності не притягувалися до відповідальності. Рішення набирає законної сили за 2 тижні. Демократка з Техасу пропонує звільнити темношкірих від сплати податків. 43-річна Жасмін Крокет, член Палати представників, дала інтерв'ю для The Black Lawyers Podcast. Ведуча поставила їй запитання про репарації темношкірим американцям, на що у конгресменки знайшлася оригінальна відповідь. Вона припустила, що звільнення темношкірих від сплати податків – непогана ідея в плані компенсації за роки рабства. Цей план вона почула від якоїсь знаменитості, але не змогла згадати, від кого саме. Щоправда, цей план може бути несправедливим для деяких нащадків пригноблених, адже багато темношкірих американців і так не платять податки, тому для них така форма репарацій не буде відчутною. От поштова служба знову підвищує тарифи. 3 місяці тому поштова служба Сполучених Штатів уже підвищувала ціни на свої послуги, але тепер хоче зробити це знову. Нові тарифи, якщо їх схвалять спеціальна комісія, почнуть діяти з 1 липня. Загалом заявляють, в поштовій службі вартість усіх послуг підвищиться на 7%. Американці виявилися вкрай незадоволеними підвищенням тарифів, яке анонсувала поштова служба Сполучених Штатів Америки. У популярних дитячих обідах міститься багато нездорових складових. Правозахисна організація Consumer Reports провела аналіз відомих у США дитячих обідів. Дослідники дійшли висновку, що в їжі міститься дуже багато свинцю і натрію, тобто солі. Склад класичної коробки Lunchables – м'ясний продукт, сир і крекери. Усе це – ультраоброблені продукти, зазначають експерти, вживання яких пов'язане з розвитком важких захворювань, зокрема й раку. Правозахисники дійшли висновку, що обіди Lunchables не корисні для дітей і їх вживання варто обмежити. А от подружжя зі Сполучених Штатів потрапило до Книги рекордів Гіннеса як пара з найбільшою різницею в зрості – 86,36 сантиметра. Це є різниця. Отож, зріст 40-річної Джесіки Макдонелл складає 177,8 сантиметра, а зріст її 42-річного чоловіка Ларі складає 91,44 сантиметра. Джесіка та Ларі познайомилися ще в початковій школі. У підлітковому віці вони товаришували, а згодом одружилися. Подружжя виховує аж 4 дітей. Отож, це були усі актуальні новини Сполучених Штатів Америки. Радіо UA Чикаго. Підпишіться на канал Радіо UA Чикаго, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.